Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні четвер, 25 травня. І спочатку коротко основні теми випуску. Невідомі закидали коктейлями Молотова офісне приміщення у Миколаєві. Подробиці від наших кореспондентів. Миколаївські перевізники вимагають підвищити тариф на проїзд у маршрутках. Міські чиновники з цим не згодні. Про спільну нараду далі у випуску. Скандал з батьківськими внесками у гімназії номер 2. Одні батьки захищають керівництво навчального закладу, інші наполягають на своєму. Про патріотизм та героїв України. У Миколаєві презентували збірку Василя Монастирного. В самому центрі Миколаєва невідомі закидали коктейлями Молотова будівлю, в якій розташовані одразу декілька ветеранських організацій. На місці пригоди побувала і наша знімальна група. Останнім часом будівля за адресою Нікольська, 44, активно курсує миколаївським медіапростором. Декілька тижнів тому там стала збійка між ветеранами АТО та афганцями в офісі останніх. Цього разу будівлю намагалися підпалити. Серед ночі був виклик до поліції з того приводу, що в це приміщення, де знаходимося і наш офіс в тому числі, було намагання закидати коктейлями Молотова. Ніби два коктейлі взірвалося на землі, а один залетів в вікно фонду інвалідів в бухгалтерію, але не з якихось причин не загорівся. Річ у тому, що офіси обох ветеранських організацій знаходяться в одній споруді на різних поверхах. Не знаючи цього, можна легко переплутати вікна Миколаївської філії Української асоціації інвалідів АТО з фасадом фонду соціального захисту інвалідів. Саме на цьому місці вночі палала пекельна суміш. Всіх цікавить питання, до чиїх вікон вона мала потрапити. Я можу тільки здогадуватися, що, можливо, на меті мали саме наш офіс, тому що частенько тут на нашій вивісті пишуть там фашисти, хунта, таке інше. Можливо, було намагання знову спровокувати протистояння з організацією афганців, яка теж тут знаходиться. То, навіщо та чий офіс намагався підпалити, тепер буде з'ясовувати поліція. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Звернутись до прокуратури зі своїми проблемами мають тепер можливість переселенці з Криму. Прийоми для них організувала прокуратура Автономної Республіки. Сьогодні вперше таку зустріч провели у Миколаєві. Подробиці знає наша знімальна група. Миколаївщина посідає четверте місце за кількістю переселенців з окупованого Криму. На сьогодні у нас в області мешкає 1370 таких громадян. Тож Миколаїв було внесено до списку міст, де прокурори і прокуратури Автономної Республіки Крим проводитимуть виїзні прийоми громадян. Основна мета – допомога у захисті прав, а також пошук свідків по багатьох кримінальних справах. Ми завели в початку року три реєстри. Один із них – це нарушение прав и свобод граждан на территории Автономной Республики Крым. В частности, это зарегистрировано нами, начиная с 2014 года, две статьи 146 и 162 Уголовного кодекса Украины. Это незаконное обыска и незаконное задержание наших граждан на территории АРК. Прокурори зазначили, що громадяни, які змушені були залишити Крим, можуть звернутися до них з питань примусової зміни громадянства з українського на російське, примус до служби у Збройних силах країни-окупанта тощо. Крім того, збирається матеріал для підготовки позову до міжнародного суду. В даному випадку, коли ми говоримо о ділі по 438, там, де у нас воєнні преступлення, ми збираємо доказательну базу для передачі її в міжнародний уголовний суд, де буде, скажем, Международный уголовный суд, было направлено Верховной Раде два заявления о признании юрисдикции, что мы признаем юрисдикцию Международного уголовного суда. И в рамках этого производства будут собраны доказательства, будут туда переданы. Причому те, що злочини скоєні на окупованій території, не впливає на перебіг розгляду провадження та роботу прокурорів. Ми матеріал весь отримуємо. Да, проблематика є. Территориально получение доказательств тех или иных, но тем не менее мы работаем с общественниками, мы работаем с адвокатами и с родственниками и собираем с помощью них тот или иной материал. Это чуть-чуть происходит дольше. Але є проблема, яку так швидко не вирішити. У дійсно скрутній ситуації опинились ув'язнені, які відбували терміни на території Криму. У нас лица, які были в отношении которых нашими национальными судами в Крыму были приняты решения, приговоры, которые вступили в законную силу. Часть этих лиц, к сожалению, на сегодняшний момент мы не можем установить достоверно, сколько их,
перемещаются, оккупационной властью перемещаются для отбывания наказания на территории Российской Федерации. То есть это достаточно отдаленный регион. Соответственно, тут мало того, что нарушается Женевская конвенция, есть другая проблема – связь с родственниками. На сьогодні прокурори навіть не знають, скільки ув'язнених переміщено на територію Російської Федерації. І ці дані отримати сусідня країна не дає. Перелік питань можна продовжити. Наступного разу представники прокуратури Автономної Республіки Крим приїдуть до Миколаєва за місяць. Подібні прийоми стануть щомісячними. А зареєструватись на нього можна на офіційному сайті прокуратури Автономної Республіки Крим. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ми вам гроші, ви нам гідний сервіс. Про це заявив заступник Миколаївського міського голови Антон Турупалов на нараді щодо підвищення тарифів на проїзд у маршрутному таксі. Відтак, найближчим часом ціни не зміняться. Представники міських перевізників звернулись до виконкому із пропозицією підвищити вартість проїзду в маршрутному таксі. Я стверджую, що всі міські перевізники, які є членами нашої громадської організації, звертаються і звертають увагу і криком кричать про те, що існуючі тарифи не відповідають дійсності і не дають можливості належним в прийнятній мірі здійснювати міські перевезення пасажирів. Я від вас не хочу підвищення ціни, я хочу від вас, я не говорю хорошого. Я хочу от вас удовлетворительного качества услуги на ту цену, которую сегодня вы получаете. У меня есть просто суперовое предложение. Не вы выступаете исполнителями услуг на маршруте, а мы будем выступать заказчиком и вас нанимать за ту 1100, которую вы платите в карман посреднику. И тогда у вас хватит денег и на запчасти, і на масла, а ми вам будемо компенсувати льготну перевозку. Точку зору депутата міської ради Олени Кисельової одностайно підтримали і члени профільної депутатської комісії, і представники громадськості. А відділ цін та цінової політики міськради зазначив, що наразі взагалі неможливо розглядати підвищення вартості на проїзд, адже офіційні підрахунки пасажирообігу в місті невідомі. У відповідності з приказом 480, об организации пассажирских перевозок, который издан Министерством инфраструктуры. Обследование пассажиропотока обязан производить организатор перевозок. Мы на протяжении, извините, уже 8 лет ждем обследования пассажиропотока в городе Николаеве. Варто зазначити, що за підрахунками перевізників вартість проїзду в маршрутному таксі має становити від 6 гривень до 8 гривень 50 копійок в залежності від довжини маршруту. На этой неделе был переделан расчет, и планово-экономический показатель составляет 4,55 в зависимости от длины километража. Потому что инфляция за последний период с момента подписания договора, она, соответственно, стала ниже. Представники профільної комісії міської ради зазначили, що зміна тарифу на перевезення пасажирів – це фактично внесення змін до договору, укладеного в 2015 році. А низка умов з даного документу не виконується саме перевізниками. Це такі пункти, наприклад, як мінімум 18 місць для сидіння в автомобілях, графік роботи на маршруті з 6 години ранку до 22, наявність квитково-облікової документації, місця для людей з інвалідністю та інше. Та варто зазначити, що не всі вимоги замовника, тобто міської ради, потребують додаткових коштів. Є хороше вираження, що ніщо нам не стоїть так дешево і не ціниться так дорого, як вежливість. Зробіть елементарні безплатні речі. Це перестаньте хамить в маршрутках, перестаньте виганяти льготників. Це всі ті речі, які можна зробити абсолютно безплатно. Конкретного результату дійти не змогли, адже перевізники мають надати документи, на підставі яких вели підрахунки тарифів. Тож, документи будуть надані, з ними ознайомиться громадськість і представники профільної комісії. Тоді ж і продовжать обговорення. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Скандал з батьківськими внесками у Миколаєві. Батьки учнів школи номер 59 та гімназії номер 2 поділились на два табори. Одні захищають керівництво навчального закладу та відкидають заяви про корупцію. Інші наполягають на своєму. Обидві сторони вислухали наші журналісти.
До заступника міського голови Євгена Шевченка надійшло звернення від ініціативної групи батьків учнів гімназії номер 2. В документі йдеться, дирекція школи разом з опікунським фондом вимагають гроші на ремонт, проте начебто ніяких робіт не виконують. Серед невдоволених – Ольга Дьоміна. В неї у гімназії навчається вже друга дитина. Жінка розповідає, за багато років тут нічого не змінилось, хоча гроші до фонду вносила вправно. Я коли прийшла перший раз, перший клас з першим дитином, все-таки було. Те же туалеты. Мы тогда сдавали на эти туалеты, которые сейчас лежит, там плитка в них. Я тогда сдавала в первом классе. Прошло уже более 15 лет. То есть мой ребенок уже на третьем курсе института переходит. Второй ребенок во втором классе ходит. Ничего не меняется. Але на зустрічі у міській раді нікого з невдоволених батьків не було. Відтак викликав загальне обурення у присутніх. Я даже не знаю их в лицо, мы не знаем, кто это, кто стоит за этим обращением. Ну, такое впечатление, что просто или кому-то скучно, или кто-то действительно затеял какую-то грязную игру, и она кому-то на руку. Представники гімназії заявляють, що написано у зверненні наклеп. Хтось таким чином створює провокації навколо навчального закладу. Мы открыто готовы ответить на все вопросы прессы, мы готовы дать официальную позицию и родителей, и фонда, для того, чтобы прекратить инсинуации, которые происходят вокруг работы гимназии номер 2, некоторыми родителями начальной школы, да, то есть, которые даже не являются на сегодняшний день учащимися гимназии номер 2. Проте ініціативна група батьків цей факт заперечує. Звітну документацію ніхто показувати не збирається. Вони нас просто не пускають, вони в якійсь знаходяться паніці, замішательстві. Вони вважають, що ми не маємо права дивитися там, на чеки ті ж, куди пішли гроші, на якісь документи ще. Ми просто не маємо права. Наше час – це август, конференція, коли швидко всі прийшли, руки підняли, проголосували за те, що треба. До того ж, про зустріч у міській раді з батьками учнів гімназії вперше почули від журналістів. Нас не было на конференции, потому что нас никто не поставил в известность. Мы не знали о происходящем, что будет конференция. Заступник міського голови Євген Шевченко звернувся до представників гімназії з проханням вирішити цей конфлікт на рівні шкільної адміністрації. Треба посадити дві сторони родителей, вирішити цей питання внутрі, не виносити його взагалі сюди. Этот вопрос, он даже, ну, я не понимаю вообще, в чем возникает. Если все хорошо, если вы больше там, 90% родителей считаете, что фонд хорошо работает, никаких вопросов нет. Какая-то часть родителей говорит по-другому. Директор должен был встретиться неоднократно, поговорить, посадить все стороны и спросить. Если они хотят этого отчета, ну дайте им этот отчет. Нині ситуація щодо начебто використання батьківських коштів не за призначенням у Миколаївській гімназії набула широкого розголосу. Свою заяву зробила і міністр освіти та науки України Лілія Гриневич. Я вважаю, що має бути цілковита прозорість надходжень коштів на навчальний заклад. Якщо така прозорість буде, то тоді батьки будуть розуміти, чи потрібно насправді школі ці внески. Це не може бути, як ви щойно сказали, виставлені рахунки. Це абсолютне порушення. За тиждень у гімназії відбудуться позапланові збори опікунської ради. Звітуватимуть про те, куди витратили батьківські кошти за минулий навчальний рік. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, Артем Беліпов, телевізійні новини Миколаївщини. Про нову реформу охорони здоров'я та її концепцію говорили сьогодні у Миколаєві. До обласного центру приїхав заступник профільного міністерства Роман Ілик. Разом з експертами. До цього він з командою вже відвідав 44 міста України. Про що саме говорили в місті Корабелів? Далі. Зустріч з експертами відбулася у неформальній обстановці. Обговорювали систему охорони здоров'я, яка на шляху змін вперше за десятки років. Метою нашого туру в контексті медичної реформи є комунікація з учасниками цієї реформи. І друге – це підтримка цих законопроєктів у Верховній Раді. Зокрема, ми сподіваємося, що депутати-мажоритарники, які представляють регіони, а до слова скажу вам, що в жодному регіоні не було заперечень щодо концепції реформи. Експерти розповідають, реформа медичної галузі передбачає перехід на страхову медицину. Хабарі, подарунки лікарям в цьому випадку виключаються як такі. Українці самостійно обиратимуть сімейного лікаря, а якщо послуги не влаштовують, змінять його.
Держава повинна відходити від пустих обіцянок безкоштовної медичної допомоги і переходити до конкретики, до гарантованого пакету медичних послуг. Немає заперечень, що держава має відходити від принципу бюджетного утримання закладів охорони здоров'я до принципу закупівлі у них медичних послуг. І жодних немає заперечень з тим, що гроші повинен розподіляти не чиновник, а гроші повинні ходити за пацієнтом. Проєкт реформи в міській раді презентував заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик. Вона передбачає перехід до європейської моделі. При цьому вже діючих співробітників закладів охорони здоров'я не звільнятимуть та не урізатимуть заробітну плату, але їм доведеться пристосовуватись до нових правил роботи. Особливу увагу Роман Ілик приділив проєкту «Доступні ліки». Серед областей, де діється програма, Миколаївська область пасе задніх. Дуже важливо зрозуміти, що місцеві органи влади тут повинні працювати ефективно. Якщо ж ця робота буде неефективна в окремих районах чи територіях області, то кошти з цих районів будуть розподілятися на ті райони області, які працюють більш успішно. А муніципальна влада нехай пояснює для своїх виборців, для хворих, чому вони не справляються з покладеними на них завданнями. Експерти та заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик наступні кілька днів продовжать роботу в Миколаєві. Попереду зустрічі з місцевими активістами, городянами та навчальними закладами. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині на дні поля представили 169 нових сортів пшениці та ячменю. У Мінагрополітики звітують, такі заходи – це унікальна можливість агровиробникам та науковцям ознайомитись із новітніми технологіями виробництва сільськогосподарських культур, знайти нові ринки збуту, обмінятися досвідом та окреслити плани на майбутнє. На дні поля були представлені нові зразки сільськогосподарської техніки українського і зарубіжного виробництва, а також інноваційна розробка. Наприклад, застосування безпілотних летальних апаратів для охорони та моніторингу стану посівів. Це той сектор, який формує і завдяки вам, в тому числі, продовольчу безпеку, економічну безпеку. Це та галузь, яка дає на сьогодні майже 40% експортної виручки від всієї продукції нашої країни. Це галузь, яка забезпечує 18% ВВП, 17% зайнятих. Тобто переоцінити важливість цієї події, яка відбувається на сьогодні, важко. Учасники заходу мали можливість ознайомитися із дослідницькими ділянками із гібридизації насіння кукурудзи та соняшнику, крапельного зрощення баштанних культур та органічного виробництва. Для нікого не секрет, що Україна – одна із найбільших аграрних держав в Європі. І по підрахунках вчених, я назву вам буквально дві цифри. В Бельгії обробляється 844 тисячі гектарів ріллі. В Україні 32 мільйони, якщо ви знаєте. Бельгія виробляє продукції на 42 мільйони. У заході також взяли участь керівники та представники органів виконавчої влади різного рівня, селекційних центрів, понад 350 сільськогосподарських підприємств з 4 областей Південного регіону. Це свято визначено тим, що такий собі симбіоз аграрної науки, аграрного виробництва, селекційних установ, студентства, молоді. І все це, і всі ці люди зібрані для того, щоб і створити цей полігон, і показати це все. І це дуже визначна подія. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Регіональна рада підприємців Миколаївської обласної державної адміністрації спільно з Федерацією асоціацій малого та середнього бізнесу займались вивченням проблем в сфері оренди бізнесменами комунального майна. Результати та проблемні питання обговорили під час круглого столу з представниками депутатського корпусу та виконавчої влади. За допомогою громадської антикорупційної експертизи та М-тесту виявлено низку корупціоногенних чинників для суб'єктів господарювання. Незалежний експерт зробила оцінку нашого положення по оренду комунальної власності, і висновки дуже сумні. Наше положення несе корупційні чинники. Заключення у нас на 8 листах. Після обговорення та консультації з представниками бізнесу, які винаймають комунальне майно, виявили проблеми. Насамперед, з оформленням та подовженням договорів оренди.
По-перше, для влади ми вважали завжди, що це буде цікаво, тому що будуть створюватись нові робочі місця, будуть надходження від створених робочих місць, будуть надходження до бюджету від здійснення підприємницької діяльності, будуть надходження від оренди комунальної власності. Чому це сьогодні в нашій владі не цікаво, ми не розуміємо. Як зазначила присутня на обговоренні секретар міської ради Тетяна Казакова, для того, щоб розробляти положення про оренду комунального майна, в першу чергу треба побачити це майно, а на сьогодні реєстр закритий. Он не открывается. Программное обеспечение было, были выделены 400 тысяч. В течение года программный продукт сделан. Закрыт он декабрем 2016 года. На сегодняшний момент в мае была презентация, но презентация была по имуществу. Объектов недвижимости там нет. В свою чергу начальник управління комунального майна міської ради Юрій Гавриш акцентував увагу на тому, що гроші виділялись на створення службової програми. Так вона є, це службова програма. Я хочу сказати, що сьогоднішній день деякі особи, вони спекулюють цією інформацією і намагаються довести до людей неправдиву інформацію. Тобто на що гроші виділялися, це зроблено. Проте присутні депутати, вони ж члени профільної комісії, що приймали рішення про виділення коштів у розмірі 400 тисяч гривень, відповіли – гроші було виділено саме для створення відкритого доступу до реєстру. Результатом же зустрічі стала домовленість про створення робочої групи по розробці нової спільної редакції положення про оренду комунального майна в нашому місті. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Про патріотизм та героїв України в обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулася презентація збірки «Генетичний націоналін». Поспілкуватися з автором Василем Монастирним мали змогу і наші журналісти. Василь Монастирний відомий своїми творчими доробками у рідному Первомайську. Приїхав, аби презентувати свою дебютну збірку «Генетичний націоналін» і миколаївському читачу. Я радий, що прийшли доволі серйозні люди, фахівці. Зараз йде обговорення книги, я понесу звідси великий багаж додаткових знань, оцінок якихось, розумієте, мені буде простіше оцінювати свої роботи. До видання увійшли поезії, поеми, пісні та ноти до них. Всі твори об'єднані за одною тематикою – подіями на Сході та висвітленням героїзму українських захисників. Я думаю, що ця книжка повинна знайти своє відображення в читацьких серцях, тому що вона того варта. Вірші достатньо патріотичні. Думаю, що ця книжка буде зачитана, адже це найвище щастя для кожного автора, якщо його книжку зачитають, значить вона потрібна читачам. Збірка «Генетичний націоналін» вийшла накладом 200 примірників. Більшу частину видань Василь Монастирний подарував бібліотекам Первомайська та Миколаєва. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Тернівки відзначили День слов'янської писемності та культури. Організатори – місцева болгарська спільнота. Але до святкування долучились і гості з інших районів Миколаєва. Захід розпочався із традиційного богослужіння. Славен Бог наш, всегда, нині, присно і во веки веков. Саме у День слов'янської писемності та культури прийнято згадувати святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. За однією з історичних версій, ці видатні брати були болгарами, тому їх особливо вшановують у Тернівці. Головні учасники концерту – діти. Саме вони готували святкові художні номери. Піти, танцювати, повеселитися. Ну, як праздник. Празднувати. Думаю, этот праздник помогает болгарам узнать больше о языке славянском и больше о Кирилле и Мефодии. Для гостей місцеві господині влаштували невеликий ярмарок із національними стравами. Серед них були як звичні пироги та тістечка, так і суто болгарська випічка – мусака, зерник та банниця. Молодежь теж пече, видите, от зараз різні блюда теж в дівчаток. І готують вдома. Эти блюда. Ну, просто по праздникам. Каждый день, вот как такое блюдо повседневное нет. По праздникам. Для жителів Тернівки День слов'янської писемності та культури вже давно є традиційним. І кожного разу свято стає більш популярним. Є можливість, как бы, соприкоснутися з болгарською культурою, побачити її колорит,
понять ее дух и ощутить ее вот как бы, ну, смысл, да, вот это, как мне кажется, самое интересное. Но опять же, я хочу сказать, что вот в микрорайоне Черновка, как бы тут на каждом празднике, здесь все-таки присутствует даже не то чтобы дружественная атмосфера, а, знаете, такая атмосфера вот как в большой семье. Ты сюда приезжаешь и чувствуешь себя вроде как ты вот попал в семью. Учасники заходу підкреслюють, головне завдання свята – показати, що ми всі слов'янського роду, і між нами багато спільного. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 25 травня, православні та католики святкують Вознесіння Господнє – одне з найбільших 12 християнських свят року. Вознесіння є перехідним, тому що його дата залежить від дати святкування Великодня. Свято відзначається на 40-й день після Воскресіння Христового, тож завжди припадає на четвер. У це свято обов'язково відбуваються церковні служби, і всім віруючим потрібно їх відвідувати. На Вознесіння Господні тим, у кого померли батьки, потрібно обов'язково їх пом'янути. Також у цей день прийнято роздавати милостиню жебракам і хворим, тому що вважається, що Ісус Христос може під виглядом бродяги, що потребує, або хворої людини, подивитися на земне життя людей і на ставлення до нього. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, четвер, 25 травня. Я бажаю вам всього найкращого і до побачення.